Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. Сьогодні у випуску розповімо про закриття інфекційного і дитячого відділення в Лукачинській районній лікарні, обвинувальні акти щодо екс-начальника Волинської митниці Віктора Кривіцького і проблемний пішохідний перехід у мікрорайоні Вишків в Луцьку. У студії Ірина Сватула. Доброго вечора. Без інфекційного та дитячого відділень. У Лукачинській районній лікарні на місяць закрили два відділення через брак працівників. В кожному з них працює по одному лікарю. І вони з початку вересня у відпустках. Де лікуватимуть хворих, дізнавався Павло Мельничук. Подружжя Пельців привезло до лікаря 4-місячного малюка. Батько Святослав розповідає, провести огляд нікому. На дитячому відділенні нема. В відпустку. До 2 жовтня. Треба їхати. До іншого врача. А куди будете їхати? Десь в Луцьк, навіть. Це педіатричне відділення Лукачинської центральної райлікарні. Нині тут порожньо. Єдиний лікар у відпустці. Решта персоналу переведена до інших відділень. Таке рішення прийняли у медзакладі, каже заступник головного лікаря Павло Городнюк. У нас один педіатр і один інфекціоніст. Люди мають якось іти в відпустку, відповідно. Замінити їх немає ким. Відповідно, відділення закривається. Зі слів медика, така ситуація через відсутність кваліфікованих лікарів. Випускники медичних вишів працювати тут не хочуть. Вони зараз дуже масово вчать мови, їдуть до Польщі, до Чехії, в частності. А ось 20-го року там перспективи є в Німеччину. 3,5 тисячі, от молодий лікар, якщо приходить, це 3,5 тисячі заробітна плата. Хоча в нас є і житло, ми даємо лікарям, якщо б приходили, маємо житло. Ну, не хочуть вони йти, хочуть в міста або за кордон. Протягом місяця, доки не працюватимуть інфекційне та дитяче відділення у Лукашинській лікарні, пацієнтів медики швидкої возитимуть до інших районів. Відправляємо в ближні райони – Володимир, Волинськ, Іваниці, Горохів, Луцьку інфекційну лікарню. Це звернення головного лікаря центральної районної лікарні. Протягом дня лікар-педіатр Лукачинської поліклініки Микола Шульга прийняв півсотні дітей. Каже, закриття відділення у лікарні не підтримує, хоч і працювати там нікому. 37 років працював в дитячому відділенні, за відділенням. Ну як, потрібне відділення, чого ж не потрібне? В першу чергу дитяче відділення потрібно. Скільки дітей з району є? У нас десь більше 4,5 тисячі дітей в районі є. Народження збільшується. Я підстраховував, періодично підстраховував. Поліклініка розстанеться без педіатра. А тут не буде кому. Тут я один остався, зараз лікарі в відпустці. Друга, він з другого кабінету на курсах. Я один тут в поліклініці остався. То буде забагато для мене туди і сюди. Це перший випадок на Волині, коли закривають відділення лікарні через відсутність лікарів, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Ігор Ващенюк. Люди тут не постраждають відносно кадрового забезпечення. На сьогоднішній день децентралізаційні процеси – це функції повністю місцевого самоврядування. Обов'язкове відпрацювання 3 роки випускниками медичних закладів скасовано. І розподіли медичних працівників також скасовані. Тобто на сьогоднішній день, якщо громада має що запропонувати лікарю, помимо основних обов'язкових платежів, це можуть бути якісь додаткові соціальні пакети, чи житло, чи оплата житла, якісь інші моменти, то вона відповідно знаходить спеціалістів, люди їдуть. Якщо умови не створюються, то фахівець не поїде. За ці дні, розповів фельдшер Володимир Романюк, пацієнтів із Лукашинського району до інших лікарень не госпіталізовували. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь. Прокуратура Київської області скерувала до суду обвинувальні акти щодо колишнього виконувача обов'язків заступника голови Державної фіскальної служби України, начальника Волинської митниці Віктора Кривіцького. Про це телефоном кореспондентам Суспільного розповіла прес-секретарка обласної прокуратури Київщини Мар'яна Гайовська-Ковбасюк. За її словами, екс-керівника митниці звинувачують у кримінальному правопорушенні.
Обвинувальний акт скеровано за частиною першої статті 182 Кримінального кодексу України. Це незаконне збирання, зберігання конфіденційної інформації про особу. Йдеться про те, що вказаний посадовець митниці, керуючись мотивом особистих неприязних відносин, вів спостереження за своїм підлеглим працівником, керівником одного з митних постів Волинської митниці. Крім цього, вказаному посадовцю інкриміновано частину третю статті 368, це одержання неправомірної вигоди. Також він обвинувачується у зловживанні службовим становищем. Йдеться про те, що вони лише на папері оформили митні платежі. Загалом прокуратурою скеровано до суду два обвинувальних акти, в тому числі стосовно начальника Волинської митниці, а також стосовно інших інспекторів митниці. Це були його підлеглі. За скоєння злочинів вказаним посадовцям загрожує покарання до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна, розповіла Мар'яна Гайовська-Ковбасюк. 100 грамів порошку, схожого на амфетамін, вилучили правоохоронці у 19-річного лучанина. За цим фактом Луцький відділ поліції відкрив кримінальне провадження, розповів головний спеціаліст сектору комунікацій поліції Волині Олег Плазовський. З його слів, за незаконне виготовлення і зберігання наркотичних засобів без мети збуту, відповідно до Кримінального кодексу України, передбачається позбавлення волі на термін від 2 до 5 років. Була відповідна оперативна інформація, оперативники оглянули чоловіка, він дав на це згоду. І в результаті цього вилучили пакунок наркотики, а це 100 грамів амфетаміну, вилучили у лучанина співробітники управління протидії наркозлочинності в області. Наразі вилучені речові докази направили на дослідження у Волинський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. Відомості за цим фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 309 Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї події. Верховна Рада України скасувала депутатську недоторканність. Парламентарі зробили це сьогодні у другому читанні з першої спроби. Приїхав підтримати рішення президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, це була одна з його обіцянок. Хто не голосував, знають наші київські колеги. Перед голосуванням за законопроект президент України закликав нардепів підтримати скасування депутатської недоторканності. Верховної Ради України, просто зробіть те, що ви обіцяли довгі роки людям, простим українцям. Зняття недоторканності вимагає зараз 90% громадян України. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. За відповідний законопроект у другому читанні проголосували 373 народні депутати. Не голосували 28, утрималися 3. Голосів проти не було, однак 3 депутати від Європейської солідарності утрималися. А парламентарі від фракції «Опозиційна платформа за життя» не голосували. Має бути збалансована влада. Якщо недоторканність знімається з депутатів, треба одночасно знімати з суддів. Бо у суддів лишилися ж недоторканність і з президента України. А вже коли доведено, що він вчинив якийсь злочин, тоді вже процедура імпічменту – це відсторонення від влади з тим, щоб інше. Тобто, це абсолютний популізм був сьогодні. Абсолютний популізм, знаєте, такі маргіналізація відбулася сьогодні всього залу Верховної Ради України. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо.
Цей законопроект вніс у жовтні 17-го п'ятий президент України Петро Порошенко. Його і підтримали сьогодні парламентарі. Ухвалений закон виключає зі статті 80 Конституції України положення, згідно з якими депутатів не можна було притягнути до кримінальної відповідальності, затримати чи взяти під варту без згоди Верховної Ради. Проте ці нові зміни суперечать окремим положенням закону про статус народного депутата України. Там і досі передбачено недоторканність. Норми Конституції є вищими нормами за будь-які норми закону. І в той же час, насправді, зміни до закону про статус народного депутата, наприклад, могли би уточнити таку дискутивну норму, як висловлювання депутатом своєї політичної позиції. Проте нардепи й надалі не нестимуть юридичної відповідальності за результати голосування та висловлювання у парламенті. Але і тут є виключення. За образу чи наклеп відповідальність дійсна. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. Лучанин Сергій Кузьмич звернувся в редакцію Суспільного і розповів, що його права споживача порушили. За слів чоловіка, йому продали в аптеці міста зіпсований тонометр. Чоловік говорить, коли виявив несправність, то повернувся в магазин та попросив обміняти товар. Нам відмовили одразу, не назвавши ні адміністратора, ні директора, що нікого там немає, дзвоніть на гарячу лінію. Ми написали книгу скаргу, що ми хотіли повернути, нам відмовили. Вони сказали, що товари медичного призначення обміну не підлягають. Але в зв'язку з тим, що помінялися закони, ми дзвонили на гарячу лінію з 1 січня 2019 року. Товари, тонометри, всі електричні прибори, градусники, термометри, все воно обміну підлягає. Навіть якщо воно належної якості, просто він нам не підійшов. Вони зобов'язані повернути за нього кошти. Сергій Кузьмич каже, що зі скаргою звернувся в управління захисту прав споживачів при обласному управлінні Держпродспоживслужби. Заступник начальника Геннадій Кожевніков говорить, у таких випадках законодавство передбачає обмін товару, ремонт чи повернення коштів. Спочатку звертається до суб'єкта, потім приходять до нас, пишуть письмову заяву. Робиться відповідно перевірка. Якщо споживач, наприклад, був правий і було порушення до того, то ми притягаємо особу до адмінвідповідальності. Після оформлення скарги письмово, каже Геннадій Кожевніков, Лучанину повернули гроші за несправний товар. Він говорить, у випадках порушення прав споживачів підприємці дають припис на усунення неполадок. Якщо ігнорує, накладають економічні санкції та радять споживачу через суд домогтися повернення коштів. Геннадій Кожевніков розповів, що найчастіше на Волині порушують права споживачів у сфері послуг, комунальній та з гарантійним ремонтом. Ми звертаємося до споживачів, щоб уважно дивилися оці договори, коли вони віддають відповідну річ для ремонту. Тому що маленьким шрифтом дописують. Він може бути продовжений там на більш термін, ніж 14 днів. І якщо людина настояла на 14 днів, викреслила оті всі обмеження, уважно читати ці документи, то тоді протягом 14 днів, якщо гарантійний ремонт не відбувся, вибачте, шановні, ви не відремонтували згідно закону мій холодильник, прошу повернути мені гроші. Попереджувальні надписи «Візьми дитину за руку», «Зніми навушники», «Подивись» нанесли сьогодні трафаретом перед пішохідним переходом, що на вулиці Героїв у Павлуцьку. Місцева мешканка Наталія Грушка розповіла кореспондентам, що таким заходом вирішили привернути увагу до проблемного пішохідного переходу у мікрорайоні Вишків. Більше розповість Надія Панасюк. На цих кадрах лучани разом із патрульними інспекторами наносять попереджувальні написи перед пішохідним переходом. Лучанка Наталія Грушка каже, неподалік знаходиться школа та дитячий садок. До нашої 12-ї школи під'їжджає дуже багато дітей маршруткою, і вони переходять через перехід, і неможливо перейти через перехід. Щоб зберегти їхнє життя, ми дійшли вже до такої акції, хочемо привернути увагу міської ради. Це дуже небезпечна дорога, тут літають машини, ну, особливо ввечері, і дітям перейти дорогу самостійно неможливо. Лучанин Василь Кут живе неподалік, розповідає, водії неодноразово порушують правила дорожнього руху. Школа рядом, діти є. Практично на пішоходах не зупиняються водії. Вони всі свідомі, якщо заїжджають за кордон.
не дотримуються цих правил. Патрульний інспектор Роман Ткачук каже, рух вулицею Героїв УПА інтенсивний зранку та ввечері. Водії мають дотриматися швидкісного режиму. Наразі всі знають, що швидкість в місті складає 50 кілометрів. От, відповідно, водії, які знають правила дорожнього руху, мають звертати увагу на те, що є дорожня розмітка, є дорожні знаки. Відповідно, коли є пішохідний перехід, вони мають розуміти, що там може бути людина або ж дитина. Через цей пішохідний перехід щодня ходять діти, каже заступниця директора школи Олена Марчук. Розповідає, у закладі навчається 510 дітей, серед них 58 першокласників. Три роки поспіль ми звертаємося до Луцької міської ради допомогти нам посприяти вирішити оцю проблему. Просили спочатку лежачий поліцейський, нам не дозволили, оскільки пояснили, що це магістраль. Тепер просимо, звичайно, щоб це був світлофор. У Зоряни Ткачук у першому класі навчається донька. Жінка каже, щодня ходить цим переходом. Дорожня розмітка на ньому стерлася. Ніякого контролю немає, машини летять, не дивляться навіть на пішоходів і треба з тим щось робити. Навіть самому страшно йти. Я перевожу дорогу з мамою. За коментарем ми звернулись у департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Там ситуацію прокоментували так. На вулиці Героїв УПА, яка є вулицею магістрального, влаштування лежачих поліцейських, відповідно до НЕМ, ця норм заборонено. Єдиний вихід з ситуації, який я бачу, це влаштування світофора кнопочного. Тобто він діє постійно в зеленому режимі. Орієнтовна вартість таких робіт буде приблизно коливатися там 150-180 тисяч гривень. На жаль, в цьому році кошти нас на ці роботи обмежені і вичерпані, тому це можливо лише на слідуючий рік. Сьогодні попереджувальні малюнки для пішоходів нанесли і біля переходу до дитячого садочка номер 18 у Луцьку. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Обережно. Бачите, їздять машини. Чи є перехід, чи немає? І на цьому інформаційний випуск завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UA-Волинь за адресою vo.suspilne.media. Я з вами прощаюся, гарного вам вечора.